Господь з вами. Читання Святої Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи. Того часу підійшов до Ісуса один із книжників і запитав Його, яка заповідь є першою з усіх. Ісус відповів, Перша є слухай Ізраїлю. Господь наш Бог, єдиний Господь. І любитимеш Господа, Бога свого, всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. І друга Отця любитимеш свого ближнього як самого себе, іншої більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник: добре, учителю, по правді сказав ти, що Бог є один і немає іншого, крім нього. І що любити його всім серцем, всім розумом, усією силою, і що любити ближнього як самого себе, це більше за всякі всепалення та жертви. А Ісус, побачивши, що Він розумно відповів, сказав йому: Ти недалеко від Божого царства, і ніхто не наважувався його більше запитувати. Слово Господне. Слава Тові Христа. Дорогі брати та сестри, дорогі та глядачі. Цей фрагмент Євангелія від Святого Марка сьогодні, 12 розділ, пригадує нам досить важливу річ. Бо книжник, який запитує Ісуса про заповідь. Тому що, як ми чули пару днів тому, отець Олександр Халаїм говорив, що євреї мали дуже багато приписів, наказів, 365 наказів і понад 200 заказів, що мають не робити вибраний народ. І ці заповіді їх зобов'язували. Тому цей книжник, який знає і закон, і пророків, питає. Як з цього всього вибрати цю найголовнішу? І Ісус говорить, перше є, слухай Ізраїлю. Шема Ізраїль. І це слухай Ізраїлю. Сьогодні Господь говорить до кожного з нас, як до свого вибраного народу? Будеш слухати. Моє слово триває великий піст, і цей час, особливо в близькості, з Богом має ще краще нас приготувати для того, щоб я міг слухати Господа в своєму житті. Бо Господь не перестає говорити, не перестає звертатися. До нас тільки є питання, чи я його чую, чи я хочу Його слухати, чи може я закриваю свої вуха, вуха свого серця, голос свого сумління, тому що більше, ніж Бога, люблю себе, люблю гроші, владу. Інші речі, які можемо поставити на місце Бога. А Ісус сьогодні нагадує: слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог єдиний, і будеш любити Його всім серцем, всім розумом, душею, і додає і ближнього свого як самого себе. Бо з цієї любові до Бога також виникає ця любов до наших ближніх. Тому що сам Господь говорить що те, що зробили одному з моїх братів найменших, мені зробили. Переживаємо нелегкий час, час, деякі говорять, реколекцій для кожного з нас, бо пандемія коронавірусу, бо більше молитов, бо храми обмежують кількість вірних, які. Можуть молитися одночасно тільки 10 осіб у нас в Україні. Але Господь говорить: слухай Ізраїлю, хочу цим щось сказати, не хочу лякати. Але хочу, власне, сказати, що родина, спільна молитва, переживання Євхаристії за допомогою катольського телебачення в інтернеті або за іншими засобами є важливе. Бо тут є моє слово, бо тут є цей час, в якому я звертаюся до тебе. Кожних дві хвилини, десь на землі, одна Євхаристія закінчується, друга починається. І це безпериний процес. Тобто ця жертва Ісуса за кожного з нас є 24 години на добу, 7 днів на тиждень. І цей час Євхаристії це є слухання Божого Слова та виконування Його в нашому щоденному житті. Цей фарисе, цей книжник відповідає так, Господи, бо любити Бога всім серцем і ближнього як самого себе набагато більше за всі всіпалення. І жертви. І сьогодні може Господь хоче і кожному з нас сказати, показати, що цей час, який я присвячую на молитву, на буття зі своїми рідними, близькими, є більше варте, ніж всі скарби цього світу. І сьогодні Ісус говорить до кожного з нас, якщо будемо ці дві заповіді виконувати, то кожен з нас буде недалеко від Божого царства. Хочу побажати, дорогі брати та сестри, кожному з нас, щоб через слухання Божого Слова ми прямували до Божого царства, не були недалеко, а вже тут, на землі, смакували. To Boże Cesarstwo, korzystaj przez Słowo Boże, przez tajemstwa, przez w Chrystę. Amen.